час. І як завжди, гостей у нас багато. Здається, зараз вся округа в нас. Весняну пору, замаяну цвітом, розписану озорами весни. Прийшов той час, що так чекають діти. Навчальний рік завершуємо ми. Шкільне подвір'я, як родинний вулик, і шум, і сум зібрала ця пора. Останній дзвоник, він завжди останній. Шановним, дорогим випускникам! Тож зустрічайте нашу гордість, нашу надію, тих, кому присвячується ця подія, заради кого ми тут всі з вами зібралися, випускників 2021 року. Такі дорослі і такі вродливі. Сучасні, прогресивні, заповзяті, старанні, працьовиті і крилаті. Трунковці! Лунає гімн держави. Гостей, батьків, випускників, учнів, вчителів вітає директорка школи Яськів Аніза Петрівна. Вітаю всіх із закінченням 2020-2021 року. А далі моє звернення буде суто до наших випускників. Шановні випускники, саме шановні, бо ви сьогодні заслуговуєте такого слова. Ось і настав жаданий час, час останнього дзвоника. Нехай Господь Бог провадить вас у цій дорозі. Нехай Матінка Божа додає вам здоров'я, а ангел-охоронитель нехай охороняє вас від всяких бід і негараздів. Щасливо, хай дорога стелиться барвисто, шановні діти-випускники. І за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від всіх до нас натхненно. Шановна Анізо Петрівно, прийміть у подарунок пісню. Анізо Петрівно, прийміть подарунок від нас для школи. Для школи. Дякую вам, дякую батькам.
подарунок для школи, ну і особливо для ліліпажного класу, для класу, який вони закінчили, може трошки знищили, то вони на то місце відкупили щось нове. Вони не знищили, але я так кажу. Так, це було нічого. Дякую. Цю мить вони чекали довгий час. Увага, слово каже перший клас. Намалюйся, як не було, як у першій класі ще. І тепер піду вставити до осені вистави. Ти красиві, ясно оки, плеча гнете, такі широкі. І тепер от тих хлопець туфлі номер 45. Для привітання випускників запрошується перша вчителька Кульбаба Рома Васильівна. Але саме для вчителів молодших класів діти стають надзвичайно близькими та рідними. Ми любимо вас, хвилюємося за вас впродовж усіх шкільних років. В добру путь, дорогі мої діти, шановні випускники! Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили нас грамоті й чарівним словам, що писати вчили і рахувати теж. За це вам дякуємо щиро і без меж. Дорослі стали ми вчора. Тож, сьогодні я хочу ще раз викликати вас не до дошки, хочеться сказати до дошки, але ні, не до дошки, на середину сцени разом з своїми батьками і кожному сказати кілька слів особисто. Тому по одному, так в алфавітному порядку, прошу, Бохенок Мар'янка. Поаплодуємо їм. Мар'янці. 9 років сумлінно працювала, ні в день, ні вночі спокою не знала. Все хоче знати, все хоче вміти, бо в неї є вогник, що прагне горіти. Завжди усміхнена, приємна і ні на мить не засумує. Струнка, вродлива, чемна, виглядом Оленка всіх чарує. Плач. А ще? Добрий хлопець, файний дуже. А до Франції тебе не пустим, друже. Нам такі, як ти, і тут потрібні. Добрих копів треба в Україні. Сьогодні скромний і спокійний, а завтра айтішник перспективний. Через 5 років, як поїде він у світ, з Києва прийшле нам всім привіт. Її очі, як те море, а від них всім хлопцям горе. А в майбутньому, може, ти станеш королевою краси. Подяка вручається батькам. Пігович Марії і Піговичу Віталію за добре і гідне виховання вашої дочки Софії Петури. Майстер першокласний Вітя буде, поважати його будуть усі люди. Подяка вручається батькам Юхимчук Наталії і Юхимчуку Олександрові, бабусі Пишненко Марії Павлівні за добре виховання сина та внука Віталія. За час нашого плавання у нас було і хороше, і погане, і сварились, і мирились.
Ви постійно допомагали нам, поправляли нас, направляли на потрібний шлях, підтримували, не дивлячись ні на що. Ми бажаємо вам щасливого нового плавання. Нехай ваша нова команда буде не гірше нашої. Дякую. Ліля Пальна, запрошуємо до вас на середину. У нас є саме сюрприз, такий сюрприз. Дякую за все, за те, що нас навчали. І за все то, що ви зробили. Вільне плавання. Але ви обіцяли вчора мені, пам'ятаєте? Через 10 років. 10 років нас має хто організувати. Я? Я, пані, лишіть пару, бо нам бракує тільки гроші. Лілія Павлівна, прийміть подарунок пісню. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всі вчителі пам'ятає. Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдемо сюди з дітьми. Відразу стало якось не до жартів. Враз подорослішали і просвітліли ми. Дитинство юні в школі пролетіли, ми вчились тут, співали і жили. Дорослими ми всі стати так хотіли, сьогодні ми до цього підійшли. Слід античної культури, наче вмить казкову, назвала Оксана Ярославівна, і світова література. Ваше добре слово, приємно було працювати. Шекспіра, Лондона. Читати. Спасибі за строгість, любов і турботу, і за відмінну вашу роботу. Дякую. Я думаю, що Шекспіра вже ти У другому класі ми навчилися відрізняти вчителів від старшокласних і часом вітатися до них. У третьому класі ми вже вміли заходити в їдальню навіть із закритими очима. У четвертому класі ми навчилися вимовляти повну назву нашої школи, а деякі навіть з першого разу. У п'ятому класі ми зрозуміли, що вчителів більше у школі, ніж учнів у класі, а тому довго плутали їх ім'я і по батькові. Завжди молимося за вас. Добру путь, дорогі наші діти. Благословляємо вас, діти, в добрий час. Хай щастя і достаток будуть з вами. Прийміть хліб сій на рушнику від нас. Сміливо. Склоняємося низько до землі. Усім батькам, які прийшли на свято, прийміть уклін, шановні, дорогі і найдорожчі у світі, мама й тато.
бо ви для нас найкращі матері, найкращі татусі на цілим світі. Ми дякуємо вам за все в житті. Прийміть від нас палкі привіти. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що зміг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, бо поки є батько і мати, старайтесь їм шану і дати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. У травні йому рада дітвора, бо йде за ним канікулів пора. Чекай, чекай, а як випускники? Для них закінчились шкільні роки? Так. А мамин рушничок хай прокладе щасливий шлях до звершень перемоги. Всім присутнім посміхніться, помах останній руки. Щасливої дороги, випускники! Дайте не пустіть, але ще раз пустіть.